Ну, передусім дякуємо за вашу роботу, вашої команди. Досить часто якраз такі ті матеріали беремо за основу і наших повідомлень. Тут хотів би згадати про новий безпілотник, а точніше новий безпілотник. Про нього напередодні якраз написала в телеграмі Головне управління розвідки, про його тестування поки що вже в Збройних силах України. Отже, хотілося б від вас розлогіше почути про наші можливості. Передусім зараз говоримо про розвідувальну безпілотну літальну авіацію. І, звичайно, будемо говорити ще й про ударні дрони. Отже, що це за безпілотник і якими силами і засобами ми зараз оперуємо? І, звичайно, порівняємо з силами і засобами країни-агресорки. Прошу. Тут важливий просто аспект, коли ми говоримо про дрони, розвідувальні дрони, то зазвичай згадуються такі речі, як Байрактар TB2, тобто великі, тобто згадуються українські розробки, там, наприклад, Шарк, тобто ті дрони, які мають довершені прицільні прилади, які можуть перебувати у повітрі значний час. Але коли ми говоримо про той дрон, який продемонстрували у Головному управлінні розвідки Міноборони України, який називається Шпигун, то він знаходиться на іншій якби частині спектру, і насправді ці дрони також потрібні. Бо він не відрізняється тим, що може перебувати у повітрі там сили години, там мова йде про 1,5-2 максимум. Угу. Мова не йде про те, що він може здійснювати зальоти на територію противника там на сотні, там тисячі кілометрів, як це можуть там робити деякі дрони камікадзе, так? А ми говоримо про навіть про те, що в нього немає довершених оптичних приладів, які там у вигляді гіростабілізованої платформи з тепловізором, які можуть там завдяки цьому на дальності, як, наприклад, Байрактар TB2, визначати дальні точні координати цілі на дальностях там у 500 кілометрів для розуміння. Ні, це максимально простий дрон. Він настільки максимально простий, що в нього у вигляді камери, яка буде збирати основну розвідувальну інформацію, використовується GoPro-шка. Але головна його перевага, і вона дійсно існує, це просто окремий спектр дронів, це його дешевизна та масовість. Тому що, насправді, якщо подивитися на його конструкцію, то там використовується настільки класичний просто планер, який знайомий багатьом, хто займався авіамоделюванням в принципі. Він просто класично стандартний. Тобто його простота, його перевага, так, якщо ось так, резюмувати. Абсолютно, тому що ми повинні розуміти, що вартість, наприклад, того ж самого Байрактара TB2, ми повинні розуміти вартість довершених дронів, де використовуються сучасні гіростабілізовані платформи з тепловізором, надпотужною оптикою, лазерними підсвітлювачами. Але коли ми говоримо про цей зразок, то ми говоримо про масовість та дешевизну. Так, він не зможе вести там постійні якісь вкрай ефективні операції, але це очі, які дозволяють провести до розвідку. І втрата цього дрону, вона не буде мати жодного значення, тому що він дешевий. І це абстрактно настільки дешевий, що його можна було дійсно збирати просто на кружках авіамоделювання. Це його перевага, величезна перевага. Тому що зараз, наприклад, Україна отримує від австралійської компанії дрони, які збираються взагалі з картону. І це також їх вкрай важлива перевага, тому що вони максимально дешеві. Коли ми говоримо про дрони, ми повинні розуміти, що все ж таки це речі, які часом можуть і мають навіть, можливо, бути одноразовими, в принципі. І у випадку, наприклад, продемонстрованого Головним управлінням розвідки, то це якраз от той сегмент спектру таких дронів. Про більших пташок обов'язково поговоримо зараз і надзвичайно теж важливих. Дуже, якщо можна коротко, про можливості виробництва саме дронів, але в Російській Федерації. Днями ми згадували, Чемізов зустрічався з Путіним, там той розхвалював ланцети, куби, так це ударні дрони, але і про розвідувальні дрони, їхні можливості. Показують в пропагандистських ЗМІ, там в телеграмах і на телебаченні, що там у них просто таке серійне масове виробництво. Це відповідає дійсності, на вашу думку? Тут важливий аспект, що ми говоримо про серійне виробництво. Відомий ролик з ланцетами, який був знятий на їх виробництві. А тут треба розуміти, що такий шлях, як перетворити торгово-розважальний центр на місце, де їх збирають, це, можливо, тут треба щось і наслідувати насправді, як там не було. А тут
треба розуміти, що цей ролик щодо ланцетів, цими там фразами, що мов там мільйони на підході у вигляді цитати «Зоряних воїн», і реальність там вони трохи відрізняються. Там це видно, наприклад, про відносно того, що на тих стелажах, з якого починається сюжет, який так і викликав цей відрізок, такий резонанс, там навіть не мова не про те, що там зеркала стояли, там мова про те, що на цих стійках, на яких має розміщуватись багато дронів, зазвичай висіло 1-2. Тобто просто зроблена максимальна картинка того, щоб створити масовість. Відносно кількості людей, які працюють, так, це ручна праця. Тобто, наприклад, проклейка створення фюзеляжа, формування самого фюзеляжа дрону – це ручна праця. І взагалі виробництво зброї – це ручна праця. Але про реальні темпи виробництва говорить лише те, що вони показали два станка з числовим програмним керуванням. Де за створення всіх металевих виробів у цьому дроні, і воно там є, це тяг і там все інше. Два станка вертатися програмним керуванням, це не про мільйони дронів. Це у будь-якому випадку. Це можливо про десятки, можливо про, ну, про десятки. Пане Леже, але треба розуміти, що ворог має можливість масштабування виробництва і будь-яку загрозу відносно його оборонно-промислового комплексу, в який він вливав просто величезні кошти і продовжує виливати, завалювати грошима, не треба применшувати. На жаль, це вливання коштів буде продовжуватися. Спроможності Російської Федерації, я думаю, що ми прекрасно розуміємо. І вкотре наголошуємо, що недооцінювати ворога не варто. І що ракети як вироблялися, так і будуть на території Російської Федерації вироблятися, як і дрони, ракети і вся інша техніка, яка зараз на території нашої країни перебуває. Пане Леже, от якраз таки вже про ще більших пташок. Поговоримо з вами про F-16. Думку, заяву Філіпа Брідлова, колишнього Верховного командувача Об'єднаних сил НАТО у Європі, американського генерала у відставці, хочу процитувати, що підготовка до тренування українських військових на винищувачах F-16 уповільнюється через те, що деякі країни бояться провокувати Росію. Водночас Джо Байден вже схвалив навчання українських пілотів на винищувачах F-16. От хотілося б почути вашу думку, чи дійсно ось це відтягування зараз ви спостерігаєте? І якщо вже Байден схвалив навчання українських пілотів, чи дійсно можемо констатувати, що ці навчання, вони в серпні все ж таки відбудеться, тому що раніше говорили червень, потім липень, потім серпень, і вже ж хотілося б, щоб ці навчання вони все ж таки відбулися. Ну, абсолютно так. То і відносно затягування, то так і є. Тому що по планах, якщо брати заяви міністра оборони України Кулеба, то він говорив про те, що мало початися ще у червні. І тоді строки навчання, які навіть нехай будуть півроку, але це означало те, що Україна отримає готових пілотів і готові машини до використання вже у цьому році. Після того, як я не знаю, чому так сталося, але так сталося у будь-якому випадку. США лише зараз надали згоду. Можливо, вирішено було інші якісь там підводні камені, питання, просто які не були у публічній сфері. Зокрема, треба розуміти, що передача літаків – це не тільки навчити пілотів, техніків, самі літаки. Це і їх обслуговування у вигляді передачі постійного об'єму відповідного озброєння. Тому що Україна ще отримує просто літаки, але не буде отримувати постійно там відповідну кількість ракет і іншого озброєння, то це буде просто аеротаксі. Воно не буде мати будь-якої бойової можливості. І тут, можливо, було питання в тому, хто саме і в якому пропорції буде підтримувати постачанням до F-16 відповідного озброєння. І це величезні кошти, тому що та ж сама ракета АІМ-120 – повітря-повітря. І це, об'єктивно, буде такий розходник, який буде використовуватись постійно при задачах протиповітряної оборони України, навіть і при умові там повітряних боїв з російськими авіаціями, це буде постійне використання і ні однієї ракети за виліт, скоріш за все. То там мова йде про те, що цінник цієї ракети для армії, для повітряних сил США – 1,2 мільйона доларів зараз, а на експорт вона множиться на 1,5-2-3, в залежності від дипломатичних відносин США. І це саме такі от пропорції, ті самі от цифри у мільйон за одиницю озброєння, це стосується всього іншого. Тобто, можливо, це якраз стало такою перепоною, хто саме буде нести головні витрати за це, і, можливо, США таки погодилась нести ці витрати, хоча і не були ініціатором передачі до України літаків. Зараз, якщо дійсно у
Ну, вже, напевно, повинні говорити про цей місяць, можливо, вже про вересень. Розпочнуться навчання, то додається, знов-таки, від 4,5 року, можливо, там 7-8 місяців. Орієнтуємось на перший квартал 2024 року щодо отримання літаків. І треба розуміти, що їх не буде одразу там сотня. Мова не буде йти навіть про одночасну передачу півсотні бортів. Скоріш за все, і дай Бог, що там було хоча б 1-2 ескадрилії у боєготовому стані. І... Ну так, це, ніхто не говорив, що безпечне небо над Україною – це вперше дешево. І завжди насправді союзники можуть задати питання, коли от ми будемо якось, можливо, наполягати і якось дорікати і критикувати таку підтримку. Вони можуть завжди спитати, а чому Україна за 30 років незалежності не купила жодного бойового літака? Угу. Цікаво. Ну, щодо можливостей і взагалі використання літаків, що неодноразово будемо говорити, тут хотілося б згадати про панцерники. Напередодні була інформація, так, що якась невідома країна викупила 50, так, здається, якщо не помиляюсь, 50 леопардів. Що з ними буде далі? Модернізація глибока, коли вони можуть прибути в Україну? Так, справа в тому, що це саме танки, які знаходились у бельгійській приватній компанії, яка у 2014 році, коли бельгійська армія розпродавала свою важку техніку, включно з леопардами першими, ну, вони продавали, уряд в Бельгії продавав леопарди перші за ціною там 10-15 тисяч євро за танк. 10 євро, так. Та, ну, компанія, яка викупила, говорить, що 37 тисяч євро, ну, вибачте, 37 тисяч євро за танк фактично, так, ну, це доволі така лакома ціна. І у випадку, коли ці танки знадобились, і Бельгія хотіла поселити їх в Україну ще майже рік тому, то прийшла до цієї компанії, компанія говорить, ну, добре, от вони зараз коштують 500 000 євро за одиницю. Ну, на що бельгійський уряд сказав, що ні. Потім вони там торгувалися, і ціна зросла ледь не до мільйона, нібито. Ну, не випадково зараз їх якась... зараз часто називають золотими танками, так? Золотими леопардами. Так, дякую, що нагадали. І, ну, у підсумку хтось їх викупив. У підсумку хтось їх викупив у будь-якому випадку. Треба розуміти, що ці насправді це зараз передача леопардів перших, це треба їх одразу розділяти з леопардами другими. Це не модернізація, це окремий танк. Леопард перший — це танк, який розроблявся у 50-х роках, у 60-х роках вступив в експлуатацію. І це не леопард другий, це леопард перший, абсолютно інша машина. Ні, я мав на увазі, постачають... ці машини зараз вони будуть проходити модернізацію? Зазвісно. Вони ж не поїдуть в такому вигляді. Це ж оптика. І так далі. В будь-якому випадку їх спочатку треба відремонтувати, тому що вони зберігались попри заяви компанії без ремонту. Тобто вони 2014 року стояли без відповідного, судячи всього, обслуговування. Їх необхідно відремонтувати, відновити. Цим може займатися Rheinmetall, цим може німецька компанія, цим може займатися певні компанії у Італії. Італія також експлуатувала свого часу Леопард перший. І завдяки цьому, після проходження всіх ремонтних робіт, вони потрапить до України. Темп ремонтних робіт залежить від того, чим зараз ці підприємства займаються, тому що зараз йде відновлення леопардів перших, в принципі, до України постійно. Треба розуміти, що можна вже 100% розраховувати, якщо викупили півсотні, десь приблизно на 230 леопардів перших, які вже анонсовані до передачі. Це ініціатива Німеччини, Нідерландів та Данії, які викупили ці танки у різних приватних компаній і замовили їх відновлення і передачу. Якщо вдасться викупити ще майже сотню танків «Леопард-1», які знаходяться на складах швейцарської компанії «Rauch AG», то там просто Швейцарія блокує їх реекспорт, то кількість зросте, ну, на понад 300 одиниць. І це насправді зробить «Леопард» першим один з найбільш масових і західних танків у Збройних силах України. Пане Олеже, за даними німецького видання, кількість – це 50 танків, але зазначено, що всього 30 танків будуть передані Україні. Чому не 50, чому 30?
на вашу думку? Тому що, напевно, деякі з них в такому стані, що їх максимум, що з них можна зробити, це зняти комплектуючі і зібрати з них один працюючий танк. То так, стандартна ситуація, тому що ми говоримо знов таки, коли ми говоримо про перший «Леопард», ми повинні розуміти, що це техніка, яка вступила на озброєння у 60-х роках. Вона трималась дійсно доволі довгий час і залишається на озброєнні деяких країн НАТО, таких як Греція та Туреччина, наприклад. Але пік взагалі можливостей і всього іншого виробництва «Леопард» першого завершився вже дуже-дуже далеко давно. І тут питання, де брати комплектуючі, як їх відновлювати в принципі. Це, ну, об'єктивно, давайте будемо чесно, назвати «Леопард» перший танк, який там буде геймченджером, чи танк, який можливо там додати епітет сучасний. Ну, це не та машина, але Україна зараз не в тому ситуації, коли перебирати допомогу. І враховуючи все, скоріш за все, навіть з «Леопардом» першим, це буде не найстаріший танк, і, ну, який буде до Збройних сил України, тому що там навіть пішли розмови про британські чіфтини. Якщо там був один пост одного українського журналіста, який показав цей танк, назвав інакше, але це був чіфтин британський. Вони майже одногодки з «Леопардом» першим. До речі, ось моя колега днями згадувала про американські «Абрамси». Тут теж, якщо ми говоримо про 31 «Абрамс», який має, знову ж таки, згідно з обіцянками від наших партнерів Сполучених Штатів, мають прибути в Україну, вони ж теж не стануть ось саме така кількість, як ви кажете, геймченджерами. Ну, так, абсолютно. Тому що, коли ми говоримо про один танковий батальйон, 31 танк – це класичний танковий батальйон. Це не бригада. Водночас, справа в тому, там є певні ознаки, насправді, якщо так подивитися, від нас «Абрамсів» є певні ознаки того, що їх буде більше. Тому що оголошена офіційна кількість особового складу, який проходить навчання, вона значно більше, ніж необхідно на 31 танк по 4 члени екіпажу в кожному. Тобто складається, можливо, ну, край оптимістичне, але уявлення відносно того, що кількість танків «Абрамс» буде потроху збільшуватися, це буде постійні постачання. Тут треба також розуміти, що зараз прийнято рішення передавати версію танка М1А1, і яка не буде мати там зброї зі збідного урану, але для розуміння М1А1 Польща отримала. І це абсолютно нормальний танк, який буде виконувати свої завдання. Треба лише розуміти те, що у концепції НАТО танк – це не штурмовий танк, як радянський, ну, умовно штурмовий. Там такі танки, як «Абрамс» та «Леопард-2» – це фактично рухомі протитанкові засоби. І це необхідно враховувати і не чекати від того, що, направивши там декілька «Абрамсів», можливо там прорвати всю оборону противника. Танк «Абрамс», так як і танк «Леопард-2», вони створювалися під дещо іншу концепцію ведення бойових дій, просто на полі бою їх використання відрізняється від використання радянських танків. Це концептуальна їхня і перевага, і той аспект, який треба враховувати, що це не та машина, яка от радянська, і вона має виконувати ті задачі, під які вона створювалася. Пане Олеже, на завершення я хочу так масну крапку поставити на актуальному повідомленні, яке з'явилося сьогодні про атаку безпілотників на Московську область. Це не вперше, не вдруге, не втретє відбувається таке. Але тут хотіла б поговорити в контексті наших спроможностей і не щодо безпілотних літальних авіаційних комплексів, а щодо ракет. Ми коли спілкувалися з військовим експертом Романом Світаном, він сказав, що є в нас така ракета «Грім», яка може дістати до Москви. Ми знаємо, що довга рука України – це і «Грім», і «Сапсан», і «Борисфен», і «Точка-У». Скажіть, будь ласка, ви як військовий експерт, чи можемо ми припустити і гіпотетично уявити таку ситуацію, що ракета «Грім» або ж інша українського виробництва може дістати до Москви або ж Московської області? Гіпотетично можна, напевно, все, що завгодно. Справа в тому, що «Грім-2» – це експортна версія «Сапсан». І десь місяць тому, якщо не помиляюсь, прямо на вашому телеканалі один з керівників компанії, яка бере участь у розробці «Грім-2» «Сапсана», він оголосив строки готовності. І там мова йшла про те, що він складає для «Грім-2», яка експортна версія «Сапсану», 70-75% для самого «Сапсана».
Сапсану з дальністю, очевидь, понад чи близько 500 кілометрів, то там мова йде про 65% приблизно. І причому для завершення робіт, за його ж словами, необхідно було приблизно ще певний час, декілька років, можливо, і ще півмільярда доларів. Тобто, вочевидь, враховуючи те, що щось часом прилітає по ракети, якісь прилітають все ж таки по території Російської Федерації, там, наприклад, по Таганрогу та інше, то можливо мову можливо вести не про незавершені проекти, які існують з 2006 року і так і не досі не завершені, на які ще потрібно півмільярда доларів, а ну про можливо деякі інші конвертовані речі, які виявились також можливими для завдання ударів. Ну що ж, пане Олеже, дякуємо вам за участь в нашому етері, за інформацію. Отже, нагадаю.